Від початку тижня щоденно у Музеї історії єврейства Бердичева бібліотекарі проводять для школярів тематичні екскурсії. У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту вперше прийшли сюди учні 8 класу першої школи. Це добре, що в нас є в Бердичеві такий музей єврейства, можна згадувати, що було колись. Я пишаюся, що в моєму місті є музей, який зберігає пам'ять моїх земляків. Особливе місце в Музеї єврейства займає зала, присвячена Голокосту. Побачене і почуте тут несе найбільше емоційне навантаження, кажуть бібліотекарі. Чого тільки варто побачити інсталяцію «Гетто» з усіма його жахами і болем, як на очі навертаються сльози. Я вперше в цьому музеї, і мене дуже вразили експонати цього музею. Також вразило те, наскільки був великий Голокост, які були його масштаби, скільки померло моїх земляків. Поля були вкриті мертвими людьми. Німці добивали ще живих, і люди вдруге опинялися у могилах. Є пам'ятний знак у нас у Бердичеві в районі фортеці Босих Кармелітів. Там було розстріляно 960 чоловік. Це ті військовополонені, які на даний момент знаходилися там у фортеці. На дорозі до села Хажин є пам'ятний знак 10600 чоловік. В селі Радянське, нині Романівка, відбувся самий масовий розстріл євреїв під час окупації у Бердичеві. Там за два дні, 15 і 16 вересня 41-го року, було розстріляно 19 тисяч чоловік. За увесь період окупації, який тягнувся довгих 911 днів, фашистами було розстріляно 38 тисяч чоловік, із них 30 тисяч євреїв. Вшановуючи невинно загиблих наших земляків у селах Романівка, Хажин, Любомирівка, селищі Мирне та у Бердичеві, на місцях розстрілів євреїв встановлено меморіали, пам'ятники, пам'ятні знаки. За часи геноциду і Голокосту було знищено практично все єврейське населення в місті. І ми про це постійно повинні говорити. І постійно повинні згадувати цих людей, які загинули у ці трагічні часи. Музей єврейства діє у місті із 18 вересня 2015 року. І з того часу у музейній книзі чимало відгуків, серед яких і запис високоповажного посла Ізраїлю. Музей он чрезвычайно важен для того, чтобы возродить память тех людей, которые здесь жили, и особенно память людей, которые погибли в Холокосте. Я думаю, что это очень важно и для еврейского народа, и очень важно для Украины, для украинского народа, для того, чтобы можно было сделать такой глубокий исторический анализ того, что происходило здесь. Народы, которые не изучают свою историю, они будут продолжать постоянно ошибаться и в будущем. Так что это мероприятие чрезвычайно важно. Спасибо. Загалом за рік і три місяці тут побувало більше 6 тисяч відвідувачів. Тільки за останній тиждень 500 чоловік. Починаючи з 23-го числа і до сьогодні, до 27-го, в музеї єврейства міста Бердичева проводилися екскурсії. До нас завітало понад 20 класів з усіх шкіл нашого міста, і сумарно це було більше, ніж 500 чоловік. Якщо говорити про загальну кількість відвідувачів музею, починаючи з дня відкриття, це рік і три місяця, то більше, ніж 6,5 тисяч відвідувачів у нас уже зареєстровано. І від нашого класу я хочу подякувати екскурсоводам, які провели таку цікаву екскурсію.